питання щодо наявності окремих складнощів в роботі і взаємодії між українськими правоохоронними органами та органами правопорядку Латвійської Республіки дійсно мають місце. Ми вже зустрічалися з непоодинокими випадками, що найменш формального ставлення попередні періоди до виконання міжнародних запитів наших партнерів. Наразі нам належить подолати цю стіну непорозуміння і об'єднати зусилля для боротьби з транскордонними злочинами.